Сьогоднішня ракетна і дронова атака по Україні показала, Росія має високий потенціал для регулярних атак по Україні. Що буде далі? Чому так? Запитаємо у Івана Ступака, екс-співробітника СБУ. Іване, вітаємо вас, раді вас бачити. Тож сьогоднішня чергова ракетна атака, багато руйнувань, проте хотілося б запитати. От пишуть в мережі багато людей, що дочекалися зими, дочекалися снігу. Як ви вважаєте, чи пов'язано це якимось чином з погодніми умовами, які сьогодні виникли, чи дата була заздалегідь вже в них готова? Вітаю, вітаю. Так, давайте розбиратися. На моє велике переконання, за моїми, скажімо так, спостереженням останні буквально два попередніх масовані удари, то вони були напередодні погіршення погодних умов. Тобто, таким чином робимо висновок, що все ж таки якось, не знаю, на 10%, на 30% вони свої удари підгадують і під погодні умови. Коли є погіршення, то напередодні будуть прильоти. От сьогодні по Україні, сьогодні на цьому тижні, ну, серйозні погодні умови, серйозний мінус, мінус 10, мінус 15, вночі там мінус 20 очікується. Тобто, можна очікувати, що найближчими днями вони і далі будуть гатити, сподіваючись знищити інфраструктуру теплову. Але це не є самоціллю росіян. Ми ж розуміємо, що їх цікавлять аеродроми, їх цікавлять місця компактного розміщення наших військових, місця зберігання важкої техніки, боєприпасів і прочого, і багато чого іншого, і місця, де цивільні виготовляють товари військового призначення, аптечки, одяг, все. Тобто там, де є цілі, де в них є бачення, розуміння, туди вони будуть гатити, звісно. Таке інше питання. Останнім часом прям дуже багато цих ракетних атак. Як ви вважаєте, чому? От прям поспіль днями і здебільшого по Дніпропетровській області. Ну, Дніпро, давайте так, це прифронтовий регіон, це прифронтове місто, прифронтовий регіон, так само, як і Одеса, як і Запоріжжя. Вони чудово розуміють, що Дніпро використовується для розміщення Збройних сил України. Ну, як не крути, так чи інакше це є. Більше-менше, але вони там є. Це військовий потенціал, військово-промисловий потенціал. Ми знаємо, що Дніпро до початку 90-х було закритим містом військового призначення. Ми знаємо, що там знаходиться, і місцеві знають все, тому про це не говоримо. І росіяни, на жаль, там також шукають ждунів, почекунів, і там, і в Запоріжжі шукають, і в Києві шукають, і, на жаль, знаходять цих людей, які готові хтось безкоштовно, хтось за гроші, хтось за грамоту, за значок, за паспорт зливати локації розміщення цих підприємств. І росіяни збирають свої ракети, на жаль, акумулюють і потім задають удари. Плюс з використанням північно-корейської локшини, яке називають цих ракет, які щонайменше прилетіли по Запоріжжю і, як називають, по Харківщині. Тобто зараз відбувається дослідження цих уламків на предмет їх точної ідентифікації та належності до північно-корейського зброєння. Все ж таки, повертаючись до інтенсивності, на вашу думку, чому останнім часом так багато цих обстрілів, раніше було менше, я маю на увазі інтенсивність, а це каже про те, що Росія змогла все ж таки наростити свій військовий потенціал настільки, що дозволяє собі такі регулярні атаки? Накопичити, я б так би сказав, накопичити. Ось відверто скажу, от моя така оцінка, попередньому обстрілу, який був буквально нещодавно, 2 числа, я його відчув, особисто моє відчуття було, це як історично. От ми зараз по вам вдаримо, всім, що в нас є, всім, що в нас є, а влучить, не влучить, різниці немає, нам треба вдарити. От я так, я не почув, не відчув якоїсь сили потужної. Тут вдарили, били хаотично, максимально, скільки це можливо, десь влучали, десь не влучали. Я бачу, що вони накопичують, можуть накопичувати. Наші військові і спеціальні служби кажуть, що бачили на уламках маркування 4 квартал 23-го року. Тобто з коліс, що є, те й кидають. Але в той же час використання північно-корейських ракет плюс, як, ну, згідно пліток та повідомлень західної преси, росіяни можуть використовувати іранські ракети, це свідчить про той факт, що дійсно є проблема з власним виробництвом. Ми не кажемо, що зовсім немає російського виробництва, але воно дуже таке обмежене, і вони не можуть досягти своїх цілей із використанням того ВПК ракетного, який в них є, тому їм доводиться брати іранські та північно-корейські ракети. І ще раз, не просто брати, а
купляти ніхто просто так там не дає. За гроші, за великі гроші. Можливо, це готівка, можливо, це золото, можливо, це технології, але швидше за все, якесь ще на додачу військове озброєння, яке у росіян, можливо, це літаки. От про це хотілося б докладніше щодо стосунків з Північною Кореєю. Довгий час, здається, не могла Росія домовитися. Ось нещодавно все ж таки спромоглася домовитися щодо постачання. Як ви вважаєте, це буде така ж співпраця між Росією та Північною Кореєю, як вона є між Росією та Іраном? Чи це такі разові стосунки? Ну, хотілося, щоб це були разові стосунки, але дивіться, тут така цікава історія. По-перше, північнокорейці – це не простачки. З ними просто так провернути таку угоду не вийде, бо їм не можна запропонувати, як кажуть, бусики, колечки, зіркальці, і все буде окей. Я нагадаю вашим глядачам, що саме Північна Корея в 70-х роках стала ініціатором наймасштабнішої автомобільної крадіжки в історії людства, коли вони замовили в Швеції 1000 автомобілів Volvo, сказали, ви привозьте, а ми потім розрахуємося з вами. Досі Північна Корея не розрахувалася за поставлені автомобілі, це ми повинні розуміти. Тому, щоб розуміли, як домовляються з росіянами, я думаю, що там ціна була висока, ну така для Північної Кореї добра ціна, для росіян не дуже вона гарна. Бачили ми відгуки від росіян на північнокорейську зброю, по боєприпасам, можу сказати, по снарядах. Перші поставки, вони кажуть, клас, супер, набагато класніше, ніж російські. Самі російські військові кажуть, але тут же така дискредитація Збройних сил РФ. Плюс, буквально декілька тижнів тому я бачив повідомлення, що незадоволені, от погано, і те погано, і все погано, і порох поганий, і погане кріплення, і баланс непоганий, все погано. Тут, можливо, партія від партії відрізняється, але ну, почекаємо подальших новин, як воно буде розгортатися. Можливо, це була пробна поставка Північної Кореї до Росії. Можливо, більше не буде. Можливо, будуть і далі. Ну, важко сказати. Але мені кажеться, мені здається особисто, що Північна Корея далі буде підвищувати ставки. І коли Росія буде ще більше залежна, то вартість цих боєприпасів буде зростати пропорційно. Що, на вашу думку, які самі технології зацікавлять Північну Корею? Ну, у випадку з Іраном ми розуміємо, що Росія могла б запропонувати їм ядерні технології. Північна Корея свої власні ядерні технології має. Що є в Росії такого, чого немає у Північної Кореї? Так, окей, ви правильно кажете про ядерні технології. Можливо, у Росії є якісь технології ядерні, які пришвидшать виробництво ядерного озброєння. Можливо, можуть передати. Танки? Навряд чи, бо давайте так, фізіологія, комплекція північних корейців і росіян, вона відрізняється, тому там може даже 5 північнокорейських солдатів в цьому танку вміститися, ну, немає потреби. Снаряди? Ні. Ракети у Північної Кореї є. Мені здається, це пов'язано з авіацією, бо ми бачили зацікавленість Північної Кореї в авіації, плюс коли у Владивостоці був Кім Чен Ін, він відвідував виробництво літаків, він сидів в кабіні, це було, здається, Су-57, це літак покоління, п'ятого покоління, можливо, не Су-57, можливо, Су-35 отримають, мені здається, в цьому напрямку буде співпраця. І наостанок, як ви вважаєте, чи можна зараз прогнозувати майбутні якісь ракетні атаки, чи буде Росія змінювати стратегію бомбардування України, чи вони так і будуть хаотично закидати ракетами, як вони роблять зараз, і підвищувати інтенсивність, кошмарити, тероризувати населення? До березня місяця, я впевнений, вони будуть це робити. От, я по аналогії з минулим роком, до березня місяця вони просто, перепрошую, гвалтували наш повітряний простір своїми ракетами. Так, вони будуть адаптуватися. Більше шахедів, менше ракет, більше ракет, менше шахедів. Тут будуть шукати, це як кухар на кухні, намагається знайти ідеальний рецепт, там 5 грам того, 3 грами того, 5 кілограмів того, знайти виграшну комбінацію. Тобто і так вони будуть працювати. Наші військові ж кажуть, що постійно, щоночі нас атакують не менше десятка безпілотників російських, ну, іранських, не менше, просто мінімум 10 і залітає. В середньому 20 вночі, в 20 по різних регіонах летять, винюхують, якщо можна так сказати, напрямки руху для того, щоб потім розчистити дорогу для російських ракет. Зрозуміло, дякуємо вам за ваш аналіз, за ваші прогнози. Завжди раді бачити, побачимось, почуємось. Дякую.
Це був експівробітник СБУ Іван Ступак. Побачимось незабаром. Бережіть себе.